Культура – це прагнення до досконалості за допомогою пізнання того, що найбільше нас турбує, того, про що думають і говорять. Меттью Арнольд. Культура потрібна, оскільки вона впливає на характер людини. Якщо вона не ушляхетнює і не зміцнює характер, гріш їй ціна. Вона повинна служити. Її мета – не краса, а добро. Самерсет Моем. Мистецтво і культура безсилі перед війною. Ніхто не буде писати книгу або проводити дослідження, коли біля скроні свистять кулі. Але вони дають сили перенести нестерпне. Не просто прийняти його, а обдумати і пережити його. Андре Гріль. Червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину піймемо. Фольклорний гурт «Муравський шлях». Вже дуже багато років записуємо, досліджуємо пісенні традиції Слобідської України, зокрема нашої рідної Харківщини. І ось зараз під час війни ми вирішили втілити проект, доїхати до сел, які зазнали руйнація або навіть були окуповані, а зараз деокуповані, і спробувати знайти залишки цього давнього пласту. А якщо навіть не вдасться знайти, то поспілкуватися, поспівати, можливо, разом з виконавцями, які ще є носіями традиції. Це таке дослідження, умовно називаємо «Фольклор і війна». Звичайно, що ми думаємо, що люди будуть ділитися своїми враженнями, спогадами, чи рятувало їх знання пісень, якихось традицій, святкових дій під час війни, чи давало воно розраду, чи допомагало жити і виживати. І Ганда, донечка, варена, і постійна кукуруза тільки, мабуть, варена. Багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби,
і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш? Одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серце боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись, спаси мене, спаси мою душу. Мабуть, важко знайти людину, яка б не знала та не любила твори Тараса Шевченка. Адже вони торкаються кожної сторони твоєї душі. Вони завжди актуальні. А особливо сьогодні, коли доля розкидала нас по всьому світу. А тому все частіше на думку приходять слова. І виріс я на чужині, і синію в чужому краю. Погано дуже. Страх погана у цій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро. Між горами старий Дніпро, неначе в молоді дитина, красується, любується на всю Україну. Їхні серця наповнені любов'ю до свого народу. Очі пристрасно горять новими ідеями. А щира українська душа знову і знову приводить їх у рідний будинок культури. Та з початку повномасштабного вторгнення ніхто не опустив руки і не покинув улюбленої справи, відчуваючи, що пісня зцілює, додає хоробрості. Пісня – вірний супутник української свободи. Від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, і туча, і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходя. Особливо під час війни. Тому бої пензли, фарбами озброїлися учні та менці ліцею і зробили свій внесок в нашу перемогу. І тому в пам'ять про цю дату і про те, що загинуло дуже багато захисників, для того, щоб ми з вами тут могли сидіти і проводити різні активності, ходити насолоджуватися заходами, знову ж таки, могли спілкуватися, могли обійняти своїх рідних і близьких людей. В пам'ять про цей день ми створюємо ось таку квітку пам'яті, яка називається «Соня в пам'яті». Це пов'язано з подіями Іловайського котла. Я думаю, ви знаєте, що це події. Бажаєте ви долучитись до акції? Ми вам просто одягнемо соняшники, зробимо саме фото. Соняки можна собі залишити. Так, давайте спочатку. Ви попажете нам носити зліва, з боку серця. Виставка під назвою «Вони вже ніколи не вибухнуть».
автор виставки Ольга Брасл. Вона неодноразово вже виставлялась в нашій галереї. Це було до війни. У нас доля з Ольгою познайомила ще у 19-му році, ще до війни. І я ще тоді була в захваті. Захваті від Кристина, Жарви, Ольги, Ольга розвивалася. Непроривно, глибоко, постійно, Жарви, творити себе і всім навколо краще. Я знаю, є Бог, і Він зараз нас бачить. Я не прошу грошей і навіть якоїсь удачі. Я прошу тільки одне, дай мир Україні. Чуєш, ти мене чуєш? Моїй Україні! Мрії кохай, роби тільки так. Не бійся, скоро закінчиться жах. Хай мрія летить, як небо літак. Люба, сховаю тебе від атак! Ми скоро поїдемо в Херсон, а потім за ним. Маю тобі, обіцяю, це буде наш Крим. І він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Мені люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Бог так свій промисел окреслив, що між усіх професій і ремесел працівнику культури випадає культурний фронт тримач, і він тримає. Ми ті, хто попри виклики негоди, йдемо із позитивом до народу. Вам сумувати не дамо, не маємо права. Стараємось для вас на біс і браво. В житті розставили свої пріоритети, і музиканти, і художники, і поети, бібліотекарі, чисті вокалісти, до перемоги ЗСУ ми всі артисти. В житті розставили свої пріоритети, і музиканти, і художники, і поети, бібліотекарі, чисті вокалісти, до перемоги ЗСУ ми всі артисти. Ми відбудуємо усі бібліотеки, засвітимо вогнями дискотеки. Нові музеї створим для почину, щоб славити рідненьку Україну. Ми завжди з вами героїчний наш народе, в культурі наші українські генокоди. А ми бійці культури повсякчасно, завжди говоримо, життя прекрасне.